Як казав один з найпопулярніших шахраїв усіх часів Остап Бендер, існує приблизно 400 відносно чесних способів виманювання грошей. Сьогодні ми розповімо про один з таких, коли у літнього чоловіка видурили понад 1 мільйон євро та 200 тисяч доларів. Чому постраждалий довірився аферистам та чому правоохоронці не поспішають розслідувати цю справу? Зараз дізнаєтеся більше, а поки з вас лайк та підписка. А ми починаємо. Сума, про яку піде мова у цьому відео – 7 мільйонів гривень. Гроші чималі, погодьтеся. Але уявімо, що вам пропонують вкластися у проєкт і отримати на рахунок ще більше грошей. Заманливо, чи не так? Саме так сталося і у Вінниці, місті, де розташоване звичайне собі приватне підприємство під назвою «Бріз ДТ». Напрям бізнесу – лісопильне та стругальне виробництво. Керує фірмою Микола Доліщук. І саме він, за словами пана Леоніда Бондаря, ошукав його на 7 мільйонів гривень. А починалося все доволі просто. Згаданий вище директор підприємства попросив у пана Леоніда гроші, мовляв, на розвиток бізнесу. Позичена сума – 5 мільйонів 600 тисяч гривень. А коли наблизився час їх віддавати, пан Доліщук озвучив Леоніду Бондарю пропозицію стати співвласником підприємства. Щоправда, потрібно було докинути ще 2 мільйона 250 тисяч гривень. Леонід вклав цю суму і надалі зобов'язався фінансувати підприємство, що і робив, щоб надалі передати свою частину онукові в стабільно працюючому підприємстві. Ну, в своє время мені пропонували участвувати в фірмі «Бріз ДТ», яка займається виготовленням ламелі по відправці за границю. Я вирішив участвувати, але став присматриватися. І мені пропонували, що для того, щоб предприятие заработало, так как оно нуждалось в деньгах, хотя я не видел, что оно нуждалось в деньгах, потому что была приличная сумма, где-то больше 500 тысяч. Может быть, они хотят еще больше развиваться, так как площади были небольшие. Я одолжил деньги, нотариально оформленные, под оборудование предприятия. Порядка 5 миллионов 600, что согласно документації, це являлось 200 тисяч доларів. Однак гроші, за словами пана Леоніда, до рахунків підприємства так і не дійшли. І наймовірніше осіли в кишенях пана Доліщука. А після цього на фірмі чомусь змінили директора. Підприємство починає потихоньку по економічним показателям починає потихоньку виходити із больших долгов, и в январе месяце берут учредители, все избирают нового директора, сказали, что тот неправильно ведет себя. В общем, был договорняк и переизбирают нового директора. К этому времени уже мы сделали ламели и начали поступать большие суммы денег. Порядка где-то до апреля месяца пришло 600 тысяч евро. Так как Доліщука сняли, был доступ в бухгалтерии, я увидел, что 5 миллионов 600 тысяч гривен в эквиваленте 200 тысяч долларов не были внесены на счет предприятия. Тобто він їх просто присвоїв собі. У вересні директору Доліщуку на зборах висловили недовіру, оскільки він практично збанкрутував підприємство і обрали тоді нового директора Хохулю Володимира. Останній за короткий час почав виводити підприємство зі збиткового в прибуткове, що, за словами Леоніда, не сподобалось Доліщуку. І в січні 22-го року переобирають нового директора Оніщука Романа. Як говорить Бондар, Служба безпеки банка «Південний» попереджала,
сказала, що в Оніщука є судимість і що до нього ведеться розслідування про махінації з автомобілями. Зокрема, коли пан Леонід так і не побачив доходу від замовленої ним і проданої партії ламелей, а сума контракту була теж чималою – 600 тисяч євро. З усіма цими фактами пан Бондар кинувся до правоохоронних органів. Щоб розібратися у справі, суд арештовує майно. Однак з цією ухвалою на підприємство правоохоронці приїхали лише за тиждень і встановили, що майно викрадене. Ухвалою Вінницького міського суду у справі про накладення арешту на майно Бріз ДТ вказано, що ухвала слідчого судді про арешт майна підлягає негайному виконанню слідчим прокурором. Але тільки 12.04.2022 року слідча група прибула на Бріз ДТ та встановила, що майно, на яке має бути накладений арешт, викрадено з Бріз ДТ. Загальна вартість викраденого з підприємства майна перевищує 400 тисяч євро. Як свідчить ухвала, правоохоронці, ймовірно, навмисно затягували процес арешту майна та вчасно не вносили відомості в ЄРДР. І завдяки гальмуванню майно встигли вивезти. Та щоб побачити все на власні очі та особисто поспілкуватися з причетними до цієї ситуації, ми завітали до Бріз ДТ. Щоправда, діалогу у нас не вийшло. Ви позвали когось? Закривайте двері, тоді вони закривайте двері. Да, тоді нас ніхто й не пустить. От коли скаже директор, вийде. Закривайте двері. Двері закривайте. Звісно, нас цікавив погляд на цей конфлікт когось із керівництва. Наскільки нам вдалося його отримати, ви побачили самі. Та ми вирішили обійти підприємство з іншого боку, аби подивитися, чи ведуться ремонтні роботи. А за забором нас чекав басейн та мангал. Як вам таке? Он трішки далі видно, як на території працює техніка, ходять люди. Проте цікавий факт. Це все розташовано на території, яку вони отримали завдяки підробленим документам. Наразі є ухвала, в якій зазначено, що цю територію потрібно повернути у власність міста. Досудовим розслідуванням встановлено, що невідомими особами було використане рішення Вінницько-Хутірської сільської ради Вінницького району від 12.05.2020 року про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту село Вінницькі Хуторки на території Вінницько-Хутірської сільської ради, яке фактично не стосується комунальної земельної ділянки площею 1,2 гектари, шляхом надання його при реєстрації права власності на земельну ділянку. Ми хотіли зв'язатися з Оніщуком та Доліщуком, проте у відповідь отримали лише ігнор та глухі гудки у слухавці. Та й прокурор, що веде цю справу, не пролив світла на ситуацію. Закон кримінально-процесуальний мене обмежує надання більш детальної інформації з даного приводу. Можу сказати тільки одне, що дане провадження перебуває на контролі в керівництві Вінницької окружної прокуратури і впевнений, що найближчим часом буде прийнято кінцеве рішення в даному провадженні. Розслідування цієї історії триває вже 2 роки, з квітня 2022-го. За цей час, за словами пана Бондаря, жодних процесуальних дій. Ані підозр, ані обвинувального акту до суду. На сьогоднішній день, опять же, ніяких дій зі сторони слідства не ведеться, хоча всі матеріали, все є. Так як сказав слідчий, говорить, а ми не можемо знайти, а кого искать, я никак не могу понять. Все есть. Есть, кто украл деньги, есть, кто украл оборудование, есть, кто украл 600 тысяч евро. А воз и ныне там. Підозра в рамках кримінального провадження не вручалася. Досудове розслідування триває. Як нам стало відомо, від пана Леоніда Доліщук та Онищук наразі продовжують вести бізнес, використовуючи деревообробні станки, котрі, ймовірно, були викрадені в квітні 2022 року. І, можливо, вони вже шукають нових довірливих клієнтів, щоб залучити їх до бізнесу. Маємо надію, що правоохоронці все ж звернуть увагу на вище викладені факти. А поки підпишіться на нас та уважно слідкуйте за новими фактами даної справи.